Усім доброго ранку! Мене звати Даша і я фітнес-тренер команди «Будуй тіло». Сьогодні ми для вас підготували комплекс вправ для всього тіла. Тому розпочинаємо! Перша вправа називається «Бурпі». Ми стоїмо рівно, присідаємо і впираємося на руки і відходимо назад. І так само встаємо назад. Сюди. Повільно. Да. Є ще більш складніша версія цієї вправи, якщо ви не перший день займаєтеся вже спортом. Можна не відходити ногами, а просто відпригнути. І сюди. Так. Спина рівно. Присідаємо, ставимо руки на землю. Так. І відходимо ногами назад. Раз. Да. І стаємо в планку. І так само вертаємося назад. Ось так. Тут задіюються м'язи спини, пресу, плечей, ніг. Дуже інтенсивна вправа для всього тіла. Повторюємо її разів 15, 10-15. Наступна вправа буде трішки більш складна. Стаємо на коліна, носки впираємо в землю. І піднімаємося і сідаємо, як будто на стілець. І так само опускаємося назад. Є ногою сюди і опускаємося тією ж самою ногою. Слідкуємо, щоб коліна не виходили за носок. Рівно 90 градусів і поки. Тримаємо нижче, не піднімаємо її. Тут задіюються м'язи ніг, а частково сідничні м'язи. Скільки? Цю вправу повторимо разів 15. Спочатку йде одна нога, і з цієї ноги опускаємося. А потім працюємо іншою ногою. Так. Да. Добре. Чуть-чуть нижче попу садимо. Так, добре. Наступна вправа називається «Лодочка». Ми лягаємо на живіт. Витягуємо руки вперед, прямі. Голову опускаємо. Піднімаємо праву руку і ліву ногу, зводимо лопатки. Так працюємо спочатку однією рукою 15 раз. І так само іншою 15 раз. Так. Так, голову опускаємо. І піднімаємо праву руку і ліву ногу. Зводимо лопатки. От ми маємо відчувати наші м'язи. І так само опускаємося спокійно. Тут задіюються м'язи спини, а так само можуть задіюватися і сідничні м'язи. Спочатку працюємо однією рукою 15 разів. І так само... А голова опущена? Так, голова знизу опущена. Зводимо тут лопатки. Добре. Коли піднімаємося наверх, ми видихаємо, а коли опускаємося, робимо вдих. Голова опущена вниз, щоб в нас циркулювала нормально кров. Наступна вправа, вона є статичною, але добре задіює всі м'язи нашого тіла. Стаємо в планку і переходимо руками однією вперед і вертаємося. І так само іншою.
вправу повторюємо 20 разів. Спочатку 10 однією рукою і 10 іншою. Далі робимо випади, але вони будуть трошечки незвичайні. Ми стаємо, ноги на ширині плечей, спина рівна. Відводимо ногу в діагональ і присідаємо на неї. І вертаємося назад, так само в іншу сторону. Слідкуємо, щоб коліно не виходило за носок вперед і назад. Рівно вниз, садимо вперед. І вертаємося назад. І так само в іншу сторону. На цій вправі працюють м'язи ніг, провідні і відвідні м'язи сідниці. Слідкуємо за тим, щоб коліно не виходило за носок, рівно вниз. Добре. Робимо 15 повторень на одну ногу і 15 повторень на іншу. Ефективність вправи залежить не тільки від кількості їхнього виконання, але й від техніки. Бо це дуже важливо, те, як ми виконуємо ту чи іншу вправу. Потрібно чітко дотримуватися правил виконання, тоді будуть задіюватися правильні м'язи ті, які ми хочемо. Бо дуже часто люди виконують вправи і не бачать результату. Дякую тобі за тренування, мені особисто дуже сподобалося і до зустрічі. Дякую вам.